Йдемо далі. Його руки у крові українців. Символічний трибунал у Гаазі визнав Володимира Путіна винним. Російського диктатора судили заочно за злочин агресії, воєнні злочини та злочини проти людяності, скоєні за рік від повномасштабного вторгнення. Протягом тижня справу розглядали всесвітньо відомі юристи, а також долучилися реальні свідки. З Гааги повернувся Юрій Білоус, адвокат. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас, студія. Хочу сказати, що я ще не повернувся, знаходжуся зараз у Стокгольмі. Тут також буду мати зустрічі на наступному тижні щодо воєнних злочинів, щодо злочину агресії в цілому, щодо захисту свідків. Тому ще не повернувся, але готовий говорити саме про неформальний трибунал, про його підсумки, про його роботу і про те, власне, чого ми, що ми робили, для чого це робилося і що повинно відбутися далі. Добре, отже, процес у Гаазі тривав тиждень. Скільки українців у ньому взяли участь? Як взагалі все було організовано? Дуже цікаво. Так, дійсно, процес тривав один тиждень. Під час його роботи в ньому взяло участь близько 20, там, здається, 16 людей були допитані в якості свідків. Це люди, які самі пережили окупацію. Звісно, всі ми пережили початок агресії. Це були люди, які були свідками чи жертвами, чи родичі, яких стали жертвами воєнних злочинів росіян. Всіх цих людей було заслухано авторитетною колегією суддів. Це були люди, які працювали над трибуналами щодо Руанди, трибуналами щодо колишньої Югославії. І, звісно, самі допити проводила команда прокурорів. І, зокрема, таким лідером групи прокурорів була людина, яка, власне, приймала ключову участь в обвинуваченні організатора геноциду в Руанді. Тобто, люди, свідки з України, свідки воєнних злочинів були допитані авторитетними світовими юристами з напрямку розслідування воєнних злочинів і злочину агресії. Вони були вислухані і врешті-решт за допомогою не тільки свідчень людей-українців, а й також на підставі різних доказів і думок різних експертів з приводу самого факту вторгнення, причин для вторгнення Росії на територію нашої України і тих матеріалів, які було досліджено під час роботи трибуналу протягом цього тижня, суд прийшов до висновків, що президент Володимир Путін здійснює, має владу, має повноваження, реалізує цю владу і повноваження задля саме військової агресії проти нашої України, що є безсумнівним порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй. Тому, власне, до таких висновків прийшов неформальний трибунал, опрацювавши протягом тижня, окрім свідчень українців, ще й різного роду докази, які були надані суду, і які демонструвалися під час судового розгляду. Там ми кожного дня мали різний план. Кожного дня були допитані свідки, але кожного дня були виступи різних експертів. Це були і питання нанесеної шкоди Україні, це було і питання, виступав колишній генерал НАТО щодо причин для російського вторгнення, який пояснював і обґрунтовував, чому та зазначена причина, якою самооборона є за думкою Росії, вона є неспроможною в якості аргументу для початку застосування сили проти іншої держави. Також люди працювали, були допитані, які спеціалізуються саме на питаннях того, що відбувалося в морській частині України. Були люди, які працюють з Америки, експерти, які працюють в Україні щодо воєнних злочинів, щодо злочинів проти людяності та актів геноциду. Мене також, як юриста, як людину, яка займається збором доказів воєнних злочинів, з початку повномасштабного вторгнення також заслуховував близько півтори години суд. І щодо особистого досвіду, що таке агресія, як вона для нас всіх почалася повномасштабно 24 лютого, і щодо тієї окремої роботи по збору доказів, яку я протягом цього періоду часу виконую. Що ми маємо у підсумку? У підсумку ми маємо рішення, за яким авторитетна колегія суддів погодилася з обвинувальним висновком команди прокурорів, за яким Путіна можна вважати винним у тому, що почалося 24 лютого, і що сам факт того, що це почалося, є порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй, яка забороняє застосовувати силу проти суверенної демократичної держави, якою є наша держава.
На підставі цього цей висновок суду буде в подальшому направлено до Організації Об'єднаних Націй, до Європейського Союзу і до всіх тих інституцій, всіх тих політиків, які так чи інакше впливають на прийняття рішення щодо створення формального з юридичними повноваженнями спеціального трибуналу, який повинен розглянути сам факт злочин агресії і на лаві підсудних, якого повинні сидіти, окрім Володимира Путіна, найвище політичне військове керівництво Росії, яке приймало рішення про застосування сили. Я маю на увазі тут Раду Федерації, я маю на увазі тут Раду безпеки Росії. Тобто ті люди, які формально, вони могли хотіти, могли не хотіти, але формально вони приймали участь в підготовці, плануванні, початку і продовженні вторгнення Російської Федерації на територію України. І, звісно, там повинні бути люди з Республіки Білорусь, які є співагресорами в цілому, і які також приймали участь в тому, що відбулося вторгнення з північної частини нашої країни. І ці люди також, звісно, повинні відповідати. У ЗМІ називають нещодавній трибунал Гаазі репетицією офіційного. Чи справді це так? Чи справді це репетиція? Я думаю, що зараз і наших глядачів цікавить, ну, а взагалом, які юридичні наслідки, тобто яку силу мають рішення цього трибуналу, цієї умовно репетиції? Дивіться, ми зараз зробили в Гаазі те, що повинен зробити реально існуючий суд, якого на сьогодні в світі немає. Тобто ми сіли в цьому символічному історичному місті, місті Гаага, де знаходиться Міжнародний суд ООН, де знаходиться Міжнародний кримінальний суд, де проводилися наприкінці 19-го, початку 20-го століття мирні конференції, які були спрямовані на те, щоб обмежити кількість війн і обмежити засоби і методи ведення війни. Це місце, де відбувався трибунал щодо колишньої Югославії, де сидів президент Слободан Мілошевич, де він закінчив своє життя. То Гаага – це символічне місце. Дійсно, це символ, так, пане Юрію, так. Для воєнних злочинців. Тому ми зібралися в цьому місці з реальними суддями, з реальними прокурорами. Так, і влаштували такий, якби, поки що не зовсім юридично, як сказати, ефективний, так, але щось типу репетиції. В цьому сенсі ви погоджуєтеся з тим, що ЗМІ кажуть? Репетиція. З реальними суддями, жертвами, так. Світ. Пане Юрію, так, я дякую вам, вибачте, у нас дуже мало часу. Я вам дякую за цю розмову. Це Юрій Білоус, адвокат, був у нас на зв'язку, на жаль.